Вітаю вас, друзі. Сьогодні будемо збирати конструктор роботизовану машинку. Порадили друзі придбати для дитини такий ось конструктор. Називається 4WD Smart Robot Car від компанії Lafin. Це версія перша. Як бачимо, приблизно такий вигляд має ця машинка. Керування доступне з телефону по Bluetooth, доступне керування з інфрачервоного пульта. Працює ця машинка на основі Arduino. І даний конструктор дозволяє досить швидко увійти в тему робототехніки, радіоелектроніки і ознайомитися з платформою Arduino. Цікавий конструктор. Я хочу його зібрати і хочу поділитися цим досвідом з вами. Отже, перед тим, щоб вам щось розповідати, я, звичайно, трохи вже потренувався з цим конструктором, трохи зібрав його. Можу сказати, що, по суті, ця машинка, вона може масштабуватись, можна взяти більш потужніший драйвер і створити, наприклад, вже з більш потужними моторами, створити більш потужну машинку, яка зможе вже нести більшу вагу. Також можна вибрати керування, наприклад, за допомогою інших способів. І, відповідно, цю машинку можна масштабувати, зробити такий собі наземний дрон, який можна буде закласти різні функції і вже потім на базі цього виконувати якісь задачі, які будуть поставлені перед вами. Отже, такий ось конструктор. Я його тут уже трішки зібрав. В комплекті йде така ось рама, дві такі ось частини із пластику, покритого папером. Збирається все дуже просто. Є до нього дуже детальне керівництво, як його зібрати. Всі гвинтики, болтики йдуть в таких пакетах. Вони пронумеровані. Тут є нумерація гвинтів, які є в цьому пакеті, стойки. Ось. І в керівництві є фото якоїсь частини цього конструктору, де написано, яким гвинтом, що і куди потрібно прикручувати. Я вирішив на цьому не зациклюватись. Це є в керівництві, тому ось вже тут стієчки прикручені. Ми бачимо, що все тут гарно так ось виглядає. Це плата драйвера. Драйвер – це плата, яка керує живленням. Так, якщо великий струм буде проходити через Arduino, воно може згоріти. Тому ця плата драйвера потрібна для того, щоб керувати потужними двигунами. Чим більший струм потрібен двигунам, тим потрібна потужніша плата драйверу. Як ми бачимо, тут до мікросхеми на цій платі прикручений радіатор. Це для того, щоб відводити тепло, тому що плата трішки нагрівається, тому що через неї проходить великий струм. Сюди на вали цих моторів одягаються такі колеса. Також тут в комплекті йде ультразвуковий датчик на сервоприводі. Тут біля цього датчика інфрачервоний датчик. Це для того, щоб можна було керувати з пульта керування машинкою. І такий є ось пульт керування. Вперед-назад, вправо-вліво. Інші кнопки, вони не задіяні, але можна і запрограмувати якісь ці кнопки для того, щоб машинка виконувала ту чи іншу дію. Також тут є знизу такі ось датчики. Це потрібно для того, щоб машинка могла їздити по прямій лінії. Береться лінія з чорної ізоленти, і машинка їздить тільки по цій лінії, нікуди не звертаючи. Для того, щоб машинка могла їздити по цій лінії, потрібні ці ось датчики з купою дротів, які ви бачите ось тут стирчать. Тут також зв'язані дротами мотори. Зв'язані вони ось таким чином. Чорні до чорних, червоні до червоних. Зараз ми підключимо до палати драйверу ці мотори. Червоні дроти від правих моторів йдуть в вихід. Тут підписано Out1. До Out1 ми з правих моторів кріпимо червоний дріт. До Out2 кріпимо чорний дріт. До Out3 ми кріпимо чорний дріт. І до Out4... відповідно, ми кріпимо червоний дріт. Потрібно прикріпити блок живлення. Нам треба змонтувати зверху плату Arduino. І треба зверху ще встановити цей відповідний розширювач до цієї плати. Після того, як ми прикрутили блок для батарей, нам треба його під'єднати до плати драйвера. І цей кінець буде під'єднуватись до плати з Arduino.
Ось після того, як ми під'єднаємо живлення до драйвера, ми можемо вже збирати цю верхню частину нашої машинки. Взагалі тут під машинкою досить багато місця, можна все це було б змонтувати, а зверху зробити так, щоб машинка несла якесь корисне навантаження. Але ми поки зробимо таким ось чином, як нам показано в інструкції. Ми тут під'єднуємо до, це в нас тут надпис 12 вольт, а оцей середній гвинт, тут в нас надпис GND. Там, де 12 вольт, ми під'єднуємо червоний дріт від живлення плюс, а там, де GND, ми підключаємо чорний дріт. Я так думаю, GND, це мається на увазі, що це земля. Обов'язково дивимося, перевіряємо по схемі, чи ми правильно підключили живлення. Після того, як ми це зробили, переміщаємо дроти і вже тут збираємо нашу машинку. Зараз встановлюємо мозок нашої машинки. Це плата мікроконтролера, це комп'ютер, який буде керувати нашою машинкою і буде віддавати їй команди. Вже в процесі відеомонтажу я побачив, що саме ті файли, де я збирав і підключав дротами всі подібні датчики цієї машинки, вони не збереглися. Тому я коротко розповім. Тут, по суті, немає нічого складного. Все збирається по схемі. Сюди підключається живлення. Тут підключені дроти від сенсорів, від різних датчиків. Ці датчики, що йдуть знизу, вони проходять дротами і підключаються відповідні піни на платі розширення. Головне слідкувати за схемою, щоб потрібний дріт підключав датчик до потрібного піна. Підключений це інфрачервоний датчик, підключений зараз до плати розширення. Це для того, щоб машинка керувалася з пульта. Ультразвуковий датчик підключений також по схемі. Це для того, щоб машинка могла детектувати перешкоди і оминати їх. Ось також тут працює сервопривод. Сервопривод напряму підключений до плати Arduino. Він повертає цей датчик для сканування. І також ці датчики знизу також підключені до машинки. І саме останнє – це Bluetooth-модуль, але зараз, поки машинка не прошита, Bluetooth-модуль ми не встановлюємо. Після завантаження програми ми встановлюємо Bluetooth, і наша машинка, вона буде керуватись і від інфрачервоного пульта, і вона буде керуватись через Bluetooth з нашого смартфону. Отже, для того, щоб запрограмувати нашого робота, нашу машинку на платі Arduino, ми переходимо на сайт arduino.ss. Тут в розділі «Software» нам потрібно скачати програму Arduino IDE. Це остання її версія. Качаємо для Windows. Нас тут прохає підтримати проєкт Arduino, але ми підтримуємо його наступного разу. Натискаємо просто «Just Download». Тобто просто скачати. І чекаємо, поки скачується Arduino IDE. Вона займає 137 МБ. Після того, як цей файл скачався, нам треба його встановити. По суті, це ми зараз встановлюємо платформу, яка може програмувати всі плати Arduino. Ми зможемо писати код для Arduino. Arduino – це дуже широка платформа, і на ній можна робити багато чого. Тут ми бачимо, ми вже можемо тут написати якийсь код, але до цього я ще не дійшов. Як я до цього дійду, я вам обов'язково покажу. Зараз нам треба просто встановити програму на нашого робота. І тут ми вибираємо, в нас є інструменти, тут є порти, але для того, щоб нам спочатку запрограмувати нашого робота, ми його підключаємо до USB-порта нашого комп'ютера. І ми дивимося, що в нас в диспетчері пристроїв є в розділі «Порти», з'явилась плата Arduino Uno, і в нас є PORCOM 3. Отже, в Arduino IDE інструменти ми вибираємо плата, менеджер плат, Arduino Uno. І далі в інструменти йдемо порт і COM 3. Тому що наша плата Arduino Uno під'єднана до порта COM 3. Також тут в цьому є якісь базові коди, які використовуються завжди. Наприклад, є базовий код
Blink. Цей код використовується для навчання на Arduino. Ми його відкриваємо. І тут ми бачимо, вже йде саме код Arduino. Самий простий – це мигання світлодіодом. Ми бачимо Void Setup, Pin Mode, LED Boiling Output. І тут Void Loop. Ми бачимо, що написано в нас Digital Write LED Bull in High. Тобто світлодіод світиться. І в ділей ми бачимо 1000 мілісекунд, це 1 секунда. Тобто 1 секунду він світиться, 1 секунду він гасне. Ми можемо перевірити це, завантаживши на нашу плату, на нашу машинку, і перевірити, чи працює цей код. І ми бачимо, йде Compiling Sketch, і бачимо, йде завантаження. Завантаження завершено, Sketch використовує 924 байта. Sketch – це так називається програма для Arduino. І ми бачимо, що в нас на нашій машинці, на нашій платі Arduino мигає світлодіод. Для того, щоб переконатися, що це саме ми зробили, це не просто машинка вийшла з ладу, давайте зараз зробимо, щоб 5 секунд горів світлодіод, і 5 секунд світлодіод у нас був вимкнений. Тобто хай світлодіод буде горіти, а low – це світлодіод буде вимкнений. І натискаємо «Завантажити». І ми бачимо, завантаження завершено. І наш світлодіод на нашій машинці 5 секунд він горить, 5 секунд він вимкнений. Тобто бачимо, що миготіння світлодіодом у нас змінилося. І ми бачимо, що наш код працює. Таку базову дію з миготінням світлодіоду вивчають всі, хто починає займатися програмуванням. Після того, як ми переконалися, що в нас все працює і ми успішно завантажили код миготіння світлодіода на нашу машинку, ми відкриваємо потрібний нам скетч, який є в папці «Main Code», яку ми скачуємо з офіційного сайту «LevFin» для нашого конструктора. І ми беремо, відкриваємо цей скетч, ми бачимо сам код цієї машинки, який написаний на мові C++. Також тут під'єднані бібліотеки для керування інфрачервоним пультом. І для того, щоб програму залити на наш пристрій, ми натискаємо цю кнопку, ми бачимо завантажено. Ось таким чином. Дуже просто, ми завантажили нашу програму, можна сказати, прошили нашого робота. Посилання з файлами для тих, кому це потрібно, я просто залишу в описі до цього відео. І так, як наша машинка вже запрограмована, давайте подивимось, чи все в нас працює. Отже, після того, як ми завантажили на нашу машинку програму, ми встановлюємо живлення і перевіряємо, чи вона працює. Як бачимо, все працює. Зараз ми встановимо датчик Bluetooth. Можемо керувати цією машинкою з телефону. Для цього нам треба встановити додаток. Додаток є в тій папці, яку ми скачали. Ми цей додаток поміщаємо на телефон і вже з телефону встановлюємо цей додаток. Зараз я покажу, як це відбувається. Отже, для того, щоб встановити додаток на телефон, ми підключаємось нашим телефоном до комп'ютера. Тут в папці, переходимо в папку APP, тут ми бачимо LevFin 4WD Smart Robot Car APK. На телефоні ми дозволяємо доступ до даних. І після цього заходимо в фон, вибираємо якусь папку, натискаємо «Вставити». Все, ми помістили цей додаток на наш телефон. Тепер нам треба з телефону знайти цей додаток і встановити його. В даному випадку телефон Samsung. Йдемо в «Мої файли». Тут ми переходимо в APK і бачимо LevFin 4W Smart Robot Car. Треба в налаштуваннях дозволити установку з невідомих джерел. Після того, як у нас додаток встановлений, ми отримуємо
Отже, під'єднуємося до нашого Bluetooth. Тут може запросити код. Якщо просить код, ми набираємо 1234. Ось бачимо, просить пін-код. 1234. І натискаємо «Встановити з'єднання». І бачимо з'єднання «Connected». Бачимо, машинка працює. І також тут є варіант їзди по лінії і варіант з оминанням. Якщо біля цього ультразвукового сенсора якась перешкода, то відбувається сканування, де немає перешкоди, і в ту сторону машинка повертається і їде. Ось. Ось, як ми бачимо, таким чином працює ця машинка. Також тут знизу є спеціальні датчики для того, щоб машинка могла їздити по чорній лінії. Але зараз відсутня чорна ізолента і немає навіть синьої ізоленти, тому як вона їздить по цим я вам не покажу по лінії, але вона по лінії їздить, повірте мені на слово, для цього потрібно натиснути цю штуку. І якщо вона знайде датчиком чорну лінію, вона буде по ній їздити. Таким чином ми бачимо, що в нас машина повністю запрограмована, ми можемо керувати нею через телефон за допомогою Bluetooth, також можемо керувати за допомогою пульту. Ось. В нас є можливість тут встановити якісь розширення на цю машинку. Можна її якось переробити. Наприклад, цю всю електроніку можна заховати всередину корпусу, а зверху встановити якесь корисне навантаження, наприклад, чи можна ще якось удосконалити, можна, наприклад, зробити тут радіокерування, але для цього, звісно, треба буде переписати код. Також можна, наприклад, замінити інші мотори, замінити колеса, для того, щоб ця машинка могла нести більшу вагу, і також багато чого іншого. Це дуже цікава тема, це все дуже цікаво, за цим майбутнє. Тим більше, що, наприклад, такі ось робоплатформи існують уже дуже багато років. Посилання на такий робоконструктор буде в описі до цього відео. Якщо будуть якісь питання, можете задавати їх в коментарі. Також обов'язково підписуйтесь на нашу групу Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.